Війська Російської Федерації обстріляли з артилерії прибережні громади Миколаївщини. Сили протиповітряної оборони знищили російський безпілотник. Облаштовані приміщення, теплі речі. Заклади соцзахисту Миколаєва прийматимуть бездомних громадян під час похолодання. Психологічна підтримка дітей та дорослих під час війни. Проєкт «Ігровий кейс волонтера» представили у Миколаєві. Подробиці – далі у випуску. Російські війська 24 листопада о 1:35 хвилин обстріляли акваторію Очаківської громади. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. В день 23 листопада війська Російської Федерації двічі завдали артилерійських ударів по селу Дмитрівка Куцурубської громади Миколаївського району. Обстріли сталися о 9:18 та о 10:45. Загиблих та поранених немає, повідомив очільник ОВА. Також 23 листопада сили протиповітряної оборони знищили над областю російський безпілотник типу «Шахет» 131-136, повідомили у військовій адміністрації. Центр реінтеграції бездомних громадян на вулиці Круговій. Тут облаштували намет, в якому є обігрівач, рукомийник, стіл, лави, медичні засоби, одноразовий посуд. Зараз намет закритий для перебування. Але запрацює, якщо температура впаде нижче мінус 5 градусів. На території вже працює менший пункт обігріву, де бездомні можуть зігрітися або отримати гарячу їжу. Круглосуточно вони приходять, ну, ізолятор працює із 5-ї години вечора. Їдять, у нас є піщеблок, звідти вони, там вони харчуються, а тут вони тільки ночують. Готують тут для цього та інших центрів соцзахисту, для точок видачі гарячої їжі на вулицях міста. Сьогодні ми готуємо борщ, второй ріс, на ужин перловка, то есть ячка. Так вони кушають 3 рази в день. Сам заклад розрахований на 50 людей. Зараз він заповнений на 3/4, говорить Неля Бондарева. Цілий рік сюди приходять громадяни, в яких або немає документів, або яким немає де жити. В коридорі своєї черги на оформлення очікує Микола. Чоловік прийшов сюди з вулиці. На вулиці, так. Да. Работав, ну, как бы по фермам, там, по хозяйствам, ну, по найму так у людей работаю. І так. Хоча в мене вилізли в город, я встали, я не говорю за нікого, нічого не говорю. Так, ходив, людей спрашував, і так сюди не попав. Намети, подібні до цього, розгорнуть на території Інгульського, Центрального, Корабельного та Заводського районних центрів соцзахисту. Також в усіх центрах є соціальні гардероби. В основному вживані речі у нас для дітей. От, тут у нас до року діткам. Ну, тут... Два рочки, далі. Тут у нас новий одяг від ЮНІСЕФа для діток від народження до 2-3 років. Тут курточки чоловічі, жіночі, там дитячий одяг. Одночасно з пунктами обігріву облаштовуються і комунальні пункти незламності. Цей пункт облаштували в соццентрі Центрального району. Є приміщення для тимчасового перебування людей, чиї помешкання потрапили під обстріли. Тут є ліжка, ковдри, дитяча ліжечка та інші речі першої необхідності. Ми розуміємо, що взагалі місто у нас досить велике і досить велике розтягнуте по території, тому облаштувати кругом такі пункти обігріву досить тяжко, але ми не забуваємо, що в місті створені пункти незламності, які теж можуть бути використовані. Тому і при наших територіальних центрах теж є кімнати, які будуть використовані як пункти незламності. Центр соціальної реабілітації і відновлення в районі Великої Каранихи. Тут є люди, які живуть довгостроково. Це єдиний подібний заклад в області, де приймають і жінок. На час морозів у центрі є намет, розрахований на одночасне перебування 50 людей. При заморозках його переставлять в район міжнародного автовокзалу. На самій території також розгортають приміщення, які в теплу пору року слугують карантинними ізоляторами. На зараз у нас 80 осіб взагалі в центрі, із них 25 – це особи з інвалідністю, це лежачі люди. І серед цих 80 осіб – це ще 27 у нас жінки, остальне – це чоловіки.
В цьому центрі може одночасно перебувати до 110 людей. Тут є своя кухня, господарство. Клієнти центру самостійно пораються по ньому. Директор департаменту соцзахисту Сергій Василенко говорить, що підрахувати кількість бездомних громадян на вулицях міста неможливо через їх постійну міграцію. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Кури були, качки, гуси, все було тут. Індюки. Житель села Шевченкове Володимир Білий розповідає, що отримав ваучер на 12 тисяч гривень від Всесвітньої продовольчої організації ООН ФАО для ремонту господарських тваринницьких будівель, що постраждали від бойових дій. Володимир говорить про наслідки російського обстрілу у жовтні 2022 року. Ну, перший приход був отут, во дворі. Розбило один сарай, розбило другий сарай. Другий приход прийшов під хату. Зрізало грушу, мені одірвало руку. Я став інвалідом за счет війни. Каже, хату вже відремонтували за допомогою міжнародних благодійних організацій. Тепер господар сподівається відновити сараї та знову почати вирощувати дрібну живність. Володимир Білий – один з 454 жителів Шевченківської сільської громади, які цими днями отримують таку допомогу, розповів заступник сільського голови Дмитро Абрамов. Найбільше пошкодження – це вибиті вікна і пробитий або знищений дах. Це найбільш часті пошкодження, які є. Ну, також посічені стіни, але це не так. Ну, воно у всіх, але це не такі критичні пошкодження, там прямо щоб у всіх були дірки скрізні. Програму від Всесвітньої продовольчої організації на Миколаївщині реалізує благодійний фонд «Ласка», говорить партнерка фонду Ганна Кашуба. Списки людей, які можуть розраховувати на допомогу, готують місцеві органи влади. 12 тисяч гривень можна витратити на купівлю будівельних матеріалів. У найбільш постраждалих домогосподарствах, родини яких відносяться до вразливих категорій і не можуть самостійно виконати ці роботи по благоустрою. Наразі, розповів Дмитро Абрамов, допомогу від ФАО надають жителям 8 сіл громади, які найбільше постраждали від обстрілів. Якщо програма триватиме, грошові ваучери зможуть отримати також в інших селах. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Ігромайстриня, як вона сама себе називає, тьотя Панда Наталія Міїдінова, розповіла, що привезла до Миколаєва проєкт «Ігровий кейс волонтера», до якого входить альбом ігрових пісень «Обійми», серія вправ та ігор для підтримки психоемоційного стану людей під час війни. Орієнтувалася на те, що в мене ще з дитинства був такий девіз – жити життя. І мені здається, що під час воєнних дій, дивлячись на той стан психологічного, на той настрій психологічний, який є у людей, треба підтримувати і надихати людей на життя, продовжувати жити, допомагати, донатити, зберігати спокій, вирощувати дітей в радості, але крокувати завжди до перемоги. Волонтер, керівник ініціативної групи «Саша та Наташа Хелп» Олександр Балицький говорить, що на захід прийшли 50 людей – працівники соціально-культурних закладів, вчителі і волонтери. Ми вийшли з ініціативою зібрати людей, які працюють з дітьми ВПО, допомагають їм справитися з труднощами військового стану. І для того, щоб отримати сучасний український контент, для того, щоб поділитися своїм досвідом, ми зібрали їх тут. Ми плануємо об'єднати зусилля тих волонтерів і соціальних працівників, які опікуються діточками. Працюю з дітками, із ВПО, а також ті, які постраждали від війни. І хочеться внести щось нове для того, щоб можна було їх повернути до хоч трішки до того життя, тому що життя продовжується. Розуміємо, що війна і так далі, але це діти, і вони хочуть жити, вони хочуть радіти. Я думаю, що така психологічна підтримка, розгрузка є дуже потрібною зараз наш час. Особливо, якщо це діти, ми працюємо з дітьми, і це дуже гарно, актуально, дізнатися щось нове, цікаве. І
тримати гарний настрій. Триматися вперед до перемоги. І як білочка проста, зроблю розминку для хвоста. Ну а Павич просто крас. Ось такий кураж. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Воно вінець амфори, амфорні стінки, доньці від амфор. Вони дуже скрупульозно. Раніше шукали тільки те, що можна зразу продати. Зараз вони проводять первинну камеральну обробку, навіть чорні. Історик до повномасштабної війни, керівник Миколаївської археологічної експедиції Олександр Смирнов показує свіжі сліди діяльності чорних археологів. Ця територія – пам'ятка археології національного значення Сіверсів-Маяк, розташована у Корабельному районі Миколаєва, відноситься до епохи античності. Науковець каже, Ольвійська хора, тобто околиця цього давньогрецького полісу, сягала центру нинішнього Миколаєва. Одне з найпівнічніших точок Львівської хори – це поселення на території заводу 61-го комунара. Воно теж є пам'яткою національного значення. Олександр говорить, що внаслідок підтоплення після підриву Каховської ГЕС пішов під воду ґрунт на берегах Буського та Дніпровсько-Буського лиманів. Через це пам'ятки археології були частково знищені, а також стали доступніші для грабіжників. Протягом жовтня стан цих пам'яток досліджувала моніторингова група, створена урядовою постановою. До її складу увійшли представники Міноборони та Інституту археології, зокрема і Олександр Смирнов. Грабіжники свої роботи не прекратили під час введення бойових дій. Насправді туди, куди не можуть доїхати археологи, куди не є допуск цивільних осіб, але грабіжники спокійно плюндрують пам'ятки археології, при тому, що в принципі по постанові Кабінету міністрів і також по рішенню Національної ради по ліквідації наслідків підриву Каховського водосховища Національної поліції було доручено саме слідкувати за об'єктами археології. Моніторингова група, розповів Олександр, оглянула понад 60 пам'яток. З них 38 постраждали від підтоплення. Зафіксовано понад 300 фактів грабіжницьких розкопок, найбільше у Миколаївському районі. Біля села Казирка, це Прибузьке, Широка Балка біля Парутино, також в зонах прямих обстрілів також працюють грабіжники. Під час ведення це Куцурубська громада і деякі громади на території Березанського районів. Моніторингова група, говорить Олександр Смирнов, рекомендувала науковій структурі ООН ЮНЕСКО та Міністерству культури України якомога швидше провести охоронні археологічні дослідження на об'єктах, що постраждали і ще можуть постраждати від підтоплення. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.